Виплати для переселенців подовжили до 1 березня. Більшість заяв переглянуть автоматично, а частину – індивідуально. Про це заявила віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук під час візиту до Сум. Вона відвідала центр перевірки людей, котрі повертаються до країни з тимчасово окупованих територій пішим коридором, що діє між Білгородщиною та Сумщиною. Юлія Зайцева продовжить. Віктору Єгоровичу незабаром виповниться 94, Аді Семенівні – 85. Подружжя посеред зими наважилось на важкий шлях з тимчасово окупованої Донеччини. Почала бомбіжка, дівки, розумієте ви? Люди почали роз'їжджатися всі, світу не було, газ розбити не дають, воду нам теж розбити. Там постійно бомбіжка, вигоняється. Дім розбили на вухналі. Тепер прямують до дітей. Роботали всю життя, дівки. І війну перенесли ту, і ще посмотрели. Надія з чоловіком, обом по 70 років, наважились виїхати з Горлівки. Але там у них залишилась частина сім'ї. 11 місяців дитині і дуже дорога тяжка. Того й не потащили, а саме їдемо до дочки, до внука. Скучаємо. Знаєте, як буває, син у Горлівці, а дочка в Києві. Це для матері розірвати серце пополам. На сам кінець подорожі найскладніше випробування – 2 кілометри пішки до пункту пропуску. Це унікальні кадри непростої дороги. Вкрай рідко на допомогу біженцям можуть вийти працівники Червоного Хреста. Зазвичай люди долають шлях самотужки. Вас там все одно чекають уже всі, так що буде все добре. Раніше переселенців перевіряли одразу в прикордонні, але нині там посилились обстріли, тому центр зустрічі перемістили до Сум. Волонтери першою справою намагаються повернути довіру до країни. Їм там кажуть, що Україні ти не потрібен, ти для неї зрадник, тебе там різні речі, що з тобою там станеться. А коли людина приїжджає сюди і бачить, що Україна зустрічає, тому що ми позиціонуємо цей центр саме як уособлення держави. Коли вони бачать, як їх тут зустрічають, наскільки велика підтримка, допомога, навіть після того, як вони вже поїхали звідси, то, звісно, для людей це, знаєте, такий розрив шаблону. Каже, що от тут все набагато краще, я тут можу вільно дихати, я тут відчуваю себе вдома. На тимчасово окупованих територіях України залишається понад 6 мільйонів людей. Через пункт пропуску Колотилівка-Покровка в'їхало понад 38 тисяч осіб, зокрема 3 тисячі дітей. Іноді підлітки долали шлях самостійно, каже Ірина Верещук. У нас були випадки 14-річні, 15-річні діти, які перетинали кордон і їхали до нас. За що ми їм, звичайно, дуже дякуємо і закликаємо, користуючись нагодою, виїжджати з ТОТ, не чекати якихось там квазі-виборів, якихось там незрозумілих заангажованих речей, які там відбуваються, не чекати, поки до вас прийдуть окупанти і будуть змушувати колаборувати, брати паспорт, і щоб потім не було багато питань. Є можливість виїхати, ми дуже просимо це зробити. Повернутися в Україну з тимчасово окупованих територій люди можуть з будь-якими документами, зокрема й російськими. Усіх спочатку опитує поліція. Десь 15-20 хвилин на одну людину. Ми опитуємо умови, де вона проживала, як вона рухалась, яким маршрутом, і плюс з'ясовуємо всі обставини, які відбуваються там за межами, тому що ми, як національна поліція, також документуємо військові злочини. Завдання перевірки також не допустити на нашу територію диверсантів. Підозрілих осіб вивчають ретельніше, долучають до цього і собак-детекторів. Якщо особа дійсно брала участь у якихось збройних військових конфліктах, тримала довгий час зброю, була в зоні ведення бойових дій, собака може на це відреагувати, і ми таким чином теж бачимо, що ця особа ризикова. Людей в центрі годують, забезпечують предметами першої необхідності, ліками, розміщують на ночівлю та, найголовніше, зустрічають з теплом. Успокаюємо, прежде всього, тих, хто бабушки, особливо, коли приїжджають, вони ж нервні, вони плачуть. Свій маршрут із Сум переселенці продовжують безкоштовно. Ми їх реєструємо, зустрічаємо, інформуємо, заносимо у відомості їх дані, для того, щоб вони отримали
виплату, коли приїжджають у Київ або через Полтаву на Дніпро. Саме державна допомога – це одноразові евакуаційні виплати 3600 гривень. Але крім цього є допомога від міжнародної організації, вона складає 10800 гривень. Крім того, біженці з тимчасово окупованих територій можуть розраховувати на щомісячні виплати для ВПО. Але їх для всіх категорій переселенців подовжено тільки до 1 березня. Від 1 лютого до 1 березня у Міністерства соціальної політики є час для того, аби провести усю необхідну підготовчу роботу з роз'яснення, з організацією процесу на місцях, тому що багато буде залежати від органів соціального захисту, так, від УПСЗН, від управлінь соціального захисту на місцях, щодо отримання тепер заяв, отримання нових документів, якщо такі будуть необхідні, адже певним категоріям буде продовжено автоматично, як, наприклад, пенсіонерам, у яких пенсія менша, ніж 9444 гривні, або, наприклад, людям з інвалідністю першої, другої, третьої групи, або іншим, які входять, до прикладу, до наказу 309, це там, де активні бойові дії. Але є певні категорії, які змушені будуть писати заяву, звертатися знову до ОПСЗН. Якщо ви бачите, що вас позбавили виплат, а ви вважаєте, що це неправомірно, якщо ви не знаєте, чи ви маєте право на виплати на продовження і хочете запитати, дзвоніть 1548, наша гаряча лінія, наше міністерство. Нині піший перехід на кордоні із Сумщиною за добу перетинають до 30 людей. Вони залишають тимчасово окуповані території України у пошуках безпечного місця. І більшість кажуть, що хочуть повернутися додому після перемоги. Саме головне, мені треба, щоб звільнили територію. Юлія Зайцева, Олександр Фечун. Подробиці Інтер. Марафон «Єдині новини».